Під час воєнного стану поліцейські офіцери громади несуть службу в посиленому режимі та дбають про безпеку населення. Тарас Громенко, поліцейський офіцер Руськополянської об'єднаної територіальної громади, що в Черкаському районі, протягом тижня разом із колегами виявив три факти керування автомобілями у стані алкогольного сп'яніння. Скільки ти випив всього? Літру пива. Літру пива тільки випив? Прийдеш на блокпост допомагати? Я за нашу країну тільки там. Всіх порвав, так? Так. Ще три випадки правопорушень, які виявив поліцейський офіцер громади, пов'язані з незаконним обігом наркотичних засобів, повідомляє прес-служба поліції Черкащини.